Що всім ще раз доброго дня, доброго ранку, як ваші справи, любі друзі. Сподіваюся, що вони прекрасно. Ми з вами продовжуємо дивитися на матч, за матч, слідкувати за матчем. Бум! Проти Resurgence, бум! 1-0 ведуть, ну і на першій карті були невеличкі проблеми у Resurgence, вони забули прийти на неї. Хотілося б, щоб вони все-таки на неї прийшли на карту другу, як мінімум. Тому що на першій, ну, було боляче. Було не дуже цікаво. Сподіваюсь, карта під номером 2 буде цікавішою. Розпочинають Resurgence у нас з драфту Марс і Дарк Вілов. І ми вже знаємо, наскільки прекрасно працює ця мега-комбо-бомбо-зв'язка. Просто Марс ставить арену, Дарк Вілов кидає фір, всі тікають, всі просять, щоб мама їх прийшла, забрала, і так далі. І все, перемога. Прекрасний пік. Resurgence, великі-великі молодці. Суперники беруть якусь банальну діч, з якою не виграти. Вітаємо Resurgence. Геніально. Це дуже добре. Це файний початок, мені здається. От. Якщо так будемо нахвалювати, то шанси в них, звісно ж, різко збільшаться. Ну, ось, от, ось. Але є одна проблема. Там лайфсілер просто тисне речі і виходить зараз. Зараз не виходить. Собака ти, от собака герой, а сильний, а? Сильний собака герой, сильний. Сильний собака герой, складно з ним справлятись, складно щось йому зробити, але я думаю, що вони зараз будуть нормально набирати герої. Морфлінга блокують, Террорблейда блокують, правильно, молодці буми, молодці. Бетрайдер, це теж важливий бан, цей герой може показати, де знаходяться опоненти, він може їсти своїм ласо того ж самого лайфсілера в рейджі, і під потім терорайзик накинути, і вбити його план, як швейцарський годинник. Ну от. Ідеально. Треба далі ще блокувати, ще краще блокувати RSG, ще краще грати в доту, і все буде прекрасно. Все буде прекрасно. Тімсові, до речі, блокують Мірану в першій стадії. Дивись, Донбрейкер в пулі є. Не цікаво. От, хто там ще у нас в пулі є? Це таких героїв, яких всі полюбляють собі забирати. Навіть якось складно згадати. Якось, ти знаєш, у нас просто була оця епоха донбрейкерів, не епоха, а два дні донбрейкерів, всі брали донбрейкерів, і якось ні до, ні після того просто всі забили болт. Якби, що за герой, я не цікаво, да. Набридло на нього дивитися. Така дерев'яна дурня на лінії, що фу, огида. Треба, щоб команда грала, команда не грає, і не може нічого зробити на ній. Це ж не Марс якийсь. Марс хоч арену поставити може, якось відбиватися може. Та Кентавр може настиснути стомпіт. А це що, прилетіла на якогось героя, всі опоненти відійшли і все? Ну, да. Класно. Якось нудно, не дуже. Думають з приводу останнього блокування. Блокують тіні. І кого забирати собі? Пейна. Enchantress. Вони беруть сильного лейнера. Ще ну, сильнішого лейнера. Забули ми трішечки про інчу. А хороший же герой. Прекрасний. А я надію, що цей Enchantress буде хоча б артефакти мати якісь і не буде помирати. Боже, яка маленька Дарк Вілов. Подивись, яка вона маленька. А Enchantress велика, так? Якась більша за неї в 3 рази. У нас же ж була десь недавно, ми коментували, якась команда, яка любила брати малесеньких героїв. Типа там Білочку. Білочку, Дарк Вілов, ЦМочку. Да, бігають такі манюньки, по яких ти можеш, просто не можеш влучити по ним. Чи які там жіночі персонажі є? Інвокер. Інвокер. Десь так і живемо. Ну, це правда. Not bad. А що це за сексизм? Чого це ти інвокера називав жіночим персонажем? Чому? А він що, чоловік? Ну, здається, так. Чи ні? О, ну, ми в нього не запитували. Я там не заглядував під кофту, але... Можеш спитати, до якого він себе за іменнику відносить. А, так, ну, що? Добре. Тут якби так теж працює. Ми толерантні люди, ну, мені здається, що він хотів би, щоб його назвали дівчиною. Ну, це мої просто здогадки мої. Ні, ну, звичайно, ми маємо повне право гадати. Якщо нам Дота не каже конкретно, то ми можемо тільки здогадуватись, правильно?
Хоча все говорить про те, що, ну, що ти правий, що дійсно. Дивись, з Андимагом зробили все просто. Добавили персону, показали його справжню сутність його. Mm-hmm. От. В нього є два стилі. Один той Terror Blade, той, що Terror Blade, та? Це, ж, mm-hmm. це ж його друга форма, Ілядана. От. То він такий демоном стиль. Брутальний, да-да-да. А це, типа, лайт-версія. Лайт-версія. Інша дорога. По-іншому пішов. Більш, знаєш, такий... західного напрямку, ну, прогресивно. То перша бахнув пельменів, а друга, типу, не дуже, да, бахнув пельменів. Так і було, так і було. Ти обіцяв коментувати драфт. Давай, ти тільки одної команди, ти ж не забув, що тільки одної команди. Spirit. Ember, Enchantress, дивися, два герої, які починаються на букву Е. Е це у нас має, Е букву має слово перемога. Перемога. Тобто так, вони перемога. Переможуть, все, зрозуміло. Так, звісно, логічно, вони переможуть, все, далі можна не коментувати. Плюс-плюс. Ну, звучить як ідеальний план, як ідеально прокомендований драфт, по-перше. Тобто, ну, ще один треба, ще одного героя, знаєш. Може там ще хтось буде такий переможний. От. Там зверху жодного героя, який виграв інтернешнл, немає. Жодного героя, ніхто на тих героях не грав на інтернешнлі. Що це? Значить, що це погані герої. А знизу є Марс, на якому вигравали. Ember Spirit теж на ньому грали, вигравали. Значить, це переможний драфт. Без боже, варіантів. Боже, боже, це просто геніально. Це аналітика такого рівня, що якби Valve хтось сидів і розумів українську мову, дивився трансляцію, тебе б покликали зараз просто на англомовну аналітику. Просто, тому що ну, це геніальний рівень аналізу. І тебе разом зі мною, тому що ти все це в себе втягнув. Звичайно. Буквально за дві хвилини. Та, і от ми разом йдемо. Такі, да, а так ми можемо. Які там, хто там сидить? Там Мерліні чи хто там? Сіндерени? Ні, пацани, у вас немає ані найменшого розуміння доти, тому давайте. Це факт. Посуньтесь. Факт база фундамент. Сікер Джагер. Сікер Джагер. Поблокували таких геройчиків. Ну і тут залишився офлейнер для команди Boom. Офлейнер для команди Boom і RNG потрібно збирати керрі. Залежно від того, якого вони собі хочуть взяти керрі, треба блокувати. Я так дивлюсь на Boom'ів, от їм якогось Слардара можна буде випустити, але в них ластпіку немає. Ні, ніякого Слардара не буде. Якби був у Boom'ів ластпік, я б сказав, що це може бути Слардар. Слардар, так, це стілером... дійсно такий герой, яким можна накрити будь-який пік, якщо ти не можеш відповісти на це. А тут відповідь буде зразу ж. Клокворк. Клокворку хотілося б стояти з Дарксіром, до речі. А чим вам Дарксір не подобається? Заблокуйте його. Ражі. Дарксір, Клокворк, стяжка, вакуум. Ой, вакуум, ультимейт, голем зверху, воїд спіріт, дисиміляція. Це ж скільки ж демеджу. Це вже не хочеться грати навіть. Я вже тільки подумав про це, мені вже погано стало. Молодці. Ну і що? Вигадуйте тепер якогось героя? Ви за кого вболіваєте? Ми не за кого не вболіваємо. Нам обидві команди подобаються. А тут ці хлопці що одні, що інші заслуговують. За ЗСУ, правильна відповідь. За ЗСУ. Це факт. База фундамент. Це правильна відповідь. Панголіні. Давно не бачились. І кого взяти б такого? Щоб його вис... Ну, бач, вони заблокували Сікера, вони хотіли брати Панго, значить, вони готували плацдарм для нього. Ну, я речі, могли забанити б Панго, але віддати Дарксіра. І Дарксір явно огидніший, аніж Панголієр. Ну, я би так не сказав, тільки при деяких варіантах, скажімо так, він огидніший. Що, ну, медузу якусь брати дефолтну, я не знаю. Ну, щось таке треба робити. Ну, по-іншому тут складно буде якось вигравати. Медуза — нормальний варіант. Можна Урсу взяти і в агресію пограти. Дай Боже. Бачу, я можу щось навіть аналізувати. А ти кажеш, геніальний драфт, розумієш, вони відчувають. Урса! Дивись. Урса, якщо забрати букву R, якщо забрати буде букву R, то буде USA.
це ті, які нам допомагають, от, і ми завдяки цьому виграємо війну. Значить, що? Типа, це підвищення. Я не буду більше це гратися. Чого? Добре йшло. Що ти зупинив? Давай. Це смішно дуже. Мені самому фігово відтягнути. Це наші партнери, а ми йдемо до перемоги разом з ними. Плюс-плюс, все. Якщо ми йдемо з ними до перемоги, не значить треба RSG наші... підуть до перемоги. О, це абсолютно правильно, так. Да. Не треба травити тих, хто з тобою. Травити треба тих, хто проти тебе. І лише так ми прийдемо до єдиної великої. Угу. Так що, так що, RSG? Так. Так. Так, звісно, але дивись, в бумі є герої, в якого назва героя Void Spirit, перша буква W, все якби тут. Це все. Нема сенсу говорити про нього. Про цього героя, мені здається. Я тепер більш не люблю Void Spirit. Саме через те, що в нього перша буква V. Да, V, не W, V. І все. Перепрошую. Це да. Єдина причина, да? Я не знайшов більш ніяких причин. Перемог поспіль 6. Ну, це теж якби фактор, розумієш? 6 перемог на Марсі до цього матчу. У Ксяо це буде 7-й. Так, да, у Ксяо Ю. Ні, ну Ксяо Ю, ви знаєте, що він деколи, якщо ми забудемо про минулу карту, він деколи може вжарити, прям в соло вжарити. І ми це бачили від нього буквально на цьому тижні, коли вони, я не пам'ятаю, про такого грали. Але він робив дуже боляче. Він робив на Марсі дуже боляче. Тому людина вміє, людина знає, людина шарить. Тільки просто от на минулій карті, ну, трішки щось пішло не туди. Трішки щось не туди пішло. Але вони зберуться. І все мені буде більш подобається. Мені більш подобається, насправді, як він на Панго грає. Попередня гра явно не показник, тому що вони на всіх трьох лініях профукали все. От. Буми знов грають своїм лайфсілером. Це єдина команда, до речі, яка так сильно рейтить цього героя. Джекі Бой. В мене відчуття, що у Джекі Боя пул два героя. От. Лайфсілер і Бладсікер. Більше йому нічого не дають. Не заслуговує більше він ні на що. Не знаю, чого я так, його так душить, ну, але от, так, от така от команда в нього. От така от команда в нього. Буде якась сутичка? Ні. Здається, нічого не буде. Тут щось там... Ксяо Бонбон накидує по голові лайфсілеру на боті. Не думаю, що є сенс сюди підходити. Марс відіб'є тебе щитом в будь-якому випадку. Ні, ти ще ні, зараз ні. Лозул зловиш так, в морду. Так, так, на ману розводимо. Все добре. Ну, правда, півпачки здоров'я згубили. І доведеться їсти тангуси. Ну, хоча є варлок, тому це не так важливо. І Джекі а це чотири руни. Це чотири руни. Камон! Нічого собі. Я тобі кажу, їх просто треба хвалити. Вони хлопчики, яких от вони хочуть. Які похвалити. Ж вони молодці, Боже, ресурс. З першого з другого дивізіону люди вийшли. І як грають? Вау! Просто клас, молодці. Ну давайте тепер по всіх лініях. Переграти суперника. Іксілерн, давай. З тобою просто весь Куала-Лумпур. Давай, Іксілернчику. Ти можеш. Все, бон там щось розмінюється. А чому чат з тебе знущається і пише, що тобі тільки на англомовну трансляцію і треба? Чому вони з тебе знущаються? Я не можу зрозуміти. Бо вони не поважають мою англійську. Вони не поважають твою англійську? Чому? Вони кажуть, що в мене вона дуже слабка. Дуже слабка? Дуже слабка. Ну так це немає слабкої англійської. Я просто недовивчена трішечки. Недовивчена. Ну вона все одно в будь-якому випадку краще, ніж російська моя. А, ну ця, що вигадана мова. От. Ну так це добре. Деколи ж пабліку треба спілкуватися, правильно, англійською з людьми? Деколи вигаданою можна спілкуватися, щоб можна, вони зрозуміли, чи будуть вони, питання ж ставити треба, вони, ну. Ти йому кажеш, я питання хочу тобі задати, а він каже, що таке питання? Ти йому пояснюєш. От, він такий, він каже, та, звісно, буду, якби, без варіантів. Ой, три лози там скему нас зловив, боляче йому. Але Ксяо Бонбона можна було б вбити, якби Джекі Бой ударчик зробив, сповільнення пішло б. Знаєш, другого мені, рівня немає. Мені здається, що у Джекі, ну от просто в нього на перших хвилинах гри, і, до речі, це було на минулій карті, коли там з ким з Ксяо Бонбоном бігали повз нього, у нього, типу, перших 5 хвилин гри просто все сіре на карті.
окрім кріпів. Тобто він, ну, не бачить героїв. Вони в нього просто, знаєш, як духи такі бігають, він не може на них просто проклікати. Він просто б'є кріпів, то що його завдання, як мейнкері, що робити? Правильно, бити кріпів. От і не б'є кріпів. Джекі Бой. Джекі Бой. Джекі Бой. Джекі молодець. Дали йому такого героя, ну окей. Знову таки, ти там говорив, що щось грає на двох героях. А може йому дають такого героя, знаєш, щоб не зруйнував. Просто героя, на якому складно зруйнувати гру. І все. Я згадав ще одного Джекі Боя, який теж любив руйнувати гру. О, Слава Богу, що він не грає більше. Чому? Це що за хейт? Джекі. Джекі Мао. Це легенда. Джекі Мао – справжня легенда. Справжня мега-легенда. Дравренджер з худом, я пам'ятаю. Ну так, та не тільки, боже, там людина вигадувала нові білди на Сларка, там, що тільки там не було. Там було просто все. Але, на жаль, зараз немає ніякого... Наслідувача, неслідувача, чи як правильно сказати. Ніхто не хоче з ним тепер грати, ніхто не вірить. Та-та-та-та-та. Це все. Окей, і їдемо далі. Єдин далі? Тисяча переваги попрошу. Ну, добре, без ФБ, без нічого. Диви, Інча на топі робить всю свою роботу. От так, як має працювати Enchantress. Вона просто виганяє двох героїв з цієї лінії, дає МКСу спокій, дає МКСу простір. Той фармить максимум, то все добре. На центральній лінії у нас у Xylern 20 на 3, у Yopage 20 на 4, тут баланс. Якщо Xylern приграє Yopage, ну то тоді взагалі нема про що говорити, то Resurgence цю гру просто виграють без будь-яких шансів. І знизу теж все більш-менш. Сяо Бонбон на цей раз не пішов, тупо не здох. І глобально в нас we got the game. У нас цікава гра на початку, дуже цікава. Enchantress контролює зверху руну для Xylern. Xylern забирає її і все нормально. Буцоспід присутній. На рівних, абсолютно, ну не на рівних, добре, трішечки менше експіріенса у нас у Ембера, але то не так важливо. Флеймвар, третього рівня, душем піддушуємо, горить Йопай, горить, боже, як він горить. Відв'язує, чуєш, ай, майже. Ай, ну майже. Ні, горіхи, від хати ловити горіхи, це небезпечно. Знаєш, найважливіший оцей кіл, який ти робиш на зламі 5-го і 6-го рівню, якщо в тебе вдається вбити суперника, ти його відправляєш додому з 5-м левелом, в тебе 6-й, він приходить, ти його знову вбиваєш, і в принципі можна виграти гру в ці хвилини, тому всі намагаються. Не завжди виходить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Роге. Роже, диви, що він робить. Він тим батяром душить одного, душить іншого. Там в бізі, немає здоров'я. Зараз можна збити йому. Так, хілочка збивається. І в бізі, схований, десь там в лісі. А тут є батяр. Ой, Йопаш прийшов. Ой, як боляче зараз буде. Є ФБ. Добре, є, але МКС загине. МКС загине. І... А можна ще вбити цього? Можна. А хай вбивають. Боже, це не так важливо. ФБ було зроблено, розумієш? Він сюди стягнувся. Ну, Йопаш, який зробить даблкіл, це теж. О, слухай, ще одного. Немає батяра. Добре. О, Боже, Роже, просто батя. І зараз відповідь буде від Xylern-а про тімсів. Так. І тут ще батяр підходить. У батяра зараз буде сітшотик ще один. Бом. Роже. Боже, закінчилась батарейка. Сюди. Руну. Ай. Забирає Xylern. А в нього флеймвард. Він може протиснути. Він може протискати хасту. Чому він? Він би міг... Ні, не хоче. Ну, під вежу, так от би під бовванчика забіг, і було б неприємно. Ну, слухай, класно, класно. У нас ротація спочатку від Йопажа, потім від Xylern-а. Xylern-у пощастило тут з руною. У підсумку ми бачимо, що Teams прилітає на центральну, для того, щоб трішки допомогти Йопажу, але, ну, не дуже сильно він йому допоміг. Прикольно. Йопаж, в центрі. До побачення. Да, от хаста. Оце ж хаста тобі, та. Яку він не реалізував тоді, але реалізував зараз. Ой, в когах нас закриває Teams з Xylern-ом. Ой, давай. Перемога. Боляче. Так. Все. Я не знаю, як цю гру можна програти. Все. 3000 на 6-й.
Боже, як же це працює? Як це працює? Красунчики. Це просто зібралися рівні команди. Кого кращий драфт, той, розумієш, сушить. Безшансово. Ксяо Ю проти Джекі. Ксяо Ю тут каже, просто виганяє цього лайфстілера. Списом в дерево, йди звідси, каже. Йди звідси, противний. Від тебе до речі, не так то він страждає, як Сяою. У нього капітал такий ж самий, як у лайфстілера. А попрошу лайфстілер дуже і дуже боляче має пробувати Марса. Тому що у Марса багато здоров'я, і він від'їдається завдяки цьому. А тут, як бачимо, не сильно від'їдається. Роже має тут загинути, хоча не так легко вбивати Цюнчу. Боже, її взагалі неможливо вбити. І у підсумку ще одна атака на центральній лінії. Йопажу не вдається. Два астральних кроки, і все рівно нічого зробити не може він. Неприємно, дуже-дуже. Там зверху є в бізі з Транквілою, ой-ой-ой, як же ж все погано в Пангольєра. Все максимально, Панквілу, пане. Ой, Тім з ДД в центрі, закрили його і розстрілюють просто з ренджі. Тім зрозуміє, що третій кат, і Ксілерн каже, давайте я по спинці накидаю. Є кіл, знову на роже Йопаш, але це знову під Нейчеса Тенденс, і у нього в кулдауні астральний крок. Нема, у нього десиміляція є тільки. Десиміляція, Ексілерн, далі йти, в'язати, душити. Вони вб'ють зараз, вони його зараз вб'ють. Через дві секунди астральний крок, через дві секунди. Стояти, один, давай, хорошо, добре. Йому дав життя Ексілерн. Він протиснув фіст. У нього мене якраз був на флеймгвард. Якби він протиснув флеймгвард, він би його спалив би. Там 45 демеджа кожну секунду. Тільки завдяки цьому він і живий. Ця бонбона на цей раз знов зачепили, але вбити не можуть. Ексілерн. Скільки ж файтів вони тут провозять? Що вони роблять? Просто хочуть битися. Ну, я розумію, що тут роблять Resurgence. Вони сильніші, у них є кнопки, вони знають, що робити. Проти них воює просто Void Spirit без мани останніх не знаю скільки хвилин. І Clockwork, який бігає, каже, ну, я можу когі поставити. І ну, це так собі. Це мій імпакт. Це моя війна. Це так. Мій імпакт зараз, в даний момент. 17 стіків є у нас у Рогера. Йому все рівно на ті батареї. Йому просто все рівно. Треба буде, вихиляється, треба буде, витягне на себе людей. Ну, добре зіграно, прекрасно, знову-таки на себе відтягує. 3 чи 4 рази вже на нього так пробували накинутися, 3 чи 4 рази це закінчилось абсолютно нічим. FBZ 6-й рівень має на Пангольєрі, 8-й рівень у нас у МКС-а. Там відпулив у нас Урса, щоб спокійніше собі фармити і менше дати фарму FBZ. Станчик зараз має бути від Кентавра, ні, він в кулдауні. Ксілерн, подвох, непогано, Тімс, боляче, Тімсу дуже боляче, він має тут загинути, так воно і є, ця бонбон вже вбивча серія, ну і розміняли один в один, нарешті, хоч якийсь розмін, а не просто смерть, як же є пажу боляче, 2900 нетворсу, 3700 уже у Ксілерна, і ось ця дистанція у 800 золота, мені здається, вона буде тільки збільшуватися з часом. На цей раз Йопажу не дають засолити гру. Це раз за нього взялись фактично тріплою в центрі. І ну, тут постійно 3 герої просто на центральній лінії. Не те, щоб Йопажа теж кинули, йому допомагають, але 3 герої на центральній лінії. Правильно, диви, що роблять. RSG стягнулися на центральну лінію всі. У них є катапульта, вони хочуть пушити її. Так, лоза пішла, спровокований у нас. Йопай, ну, вбили катапульту, все, пуш закінчився. Куди? Тоді б вбити катапульту було б супер важливо, супер круто. Ой, не катапульту, а вежу. На міді от намагається добирати її, але це довго буде. Це дуже довго. 230 МКС здоров'я. На топі, боляче може бути МКСу. Класно, він тут помансив, але дуже-дуже важко йому тут буде. Закриває його Тімс. У ковках, добре здоров'ячка. Дякую, що закрив. Ой, Тімс. Ой, ну як? Ой-ой-ой-ой. Я тебе сховаю з собою. Ідемо обіймаємось. Боже, це так погано було. Це так погано було зіграно. Окей. У підсумку, замість того, щоб зробити хороший кіл, без мани була Урса, і мав би її там затискати просто в бізі разом з Тімсом і вбивати. Урсі дарують фраг на рівному місці. Ультімейт витрачає мушкетер. Нічого звідси витягнути не змогли. І, ну, журбинка.
Журбинка. Серйозно. Ксяою у нас, до речі, на боті фармить, у нього все добре, фізи є, якісь кільце, от перевбили вони. Ну, прийшов просто Йопаш. Просто Йопаш прийшов і з Тімсом зі злості задушили цього клятого Урсаваріора. Вежі на центральній лінії немає, забирають руну достатку, забирають другу. Іксельорн, що ти хочеш, плануєш робити? Зразу блискавочки, до речі, собі робить. Фейзе скіпнув. Цього бонбон показує, де Джекі Бой знаходиться. Трішки йому залишилось до армлета. Телепортується Урса на верхню лінію, на хасті. У нас підбігає Іксельорн. Він бачить скема. Скем, привіт, добро, здоровечко, як твої справи? Підв'язує його. Ну, скем такий його собі таргет. Це такий собі таргет. Скем тепаут, що зробить звідси? Йопай, за Йопаєм далі підемо? Ну, чуєш, для чого ти тоді в'язав зразу ж? Ну, якась дивна атака, насправді. Ти ж у хості, поріжечку. Mm-hmm. Просто біжи собі, і все. Випалюй, бий його рученькою, що-небудь роби. Ну, а так просто вибігти і пробігти знов далі, ну, це така собі ідея. Ну, і в підсумку ми побачили, чим це все закінчилось. Нічим. Так і було. Знизу. Тімс, по двох, там банди, класно працюють, ну і Джекі ще й підхилив Тімса, мінус один, мінус два тут буде. Задалеко, помиляються, причому досить серйозно помиляються зараз хлопці з Resurgence. Ну і це перший такий локальний успіх команди Boom. Ну, Resurgence треба бути обережніше, набагато обережніше. Я розумію, що вони собі зараз в TeamSpeak одне одному скажуть, типу, хлопці, це жест доброї волі. Але не треба от їм зараз поступатися супернику. 14-та хвилина, МКС десь зараз добиратиме Battle Fury. Ну от, так, двох кріпчиків цих вб'є. І бефчик у нього буде. 14-та хвилина, добре, Йопай, десь там я бачу, горить Терорайз, пішов по ньому. Ой-ой-ой, скільки ж демеджа залітає у нас від Бедлама, Дарк Віллоу. Можна сказати, що цей кіл зробила в одне рило. Угу. В одну хоча ні, 1000 шкоди завдав у нас саме Ember Spirit. Ну він навипалював там флеймгардом, ну то не в щот, то якби просто, то він біжав і воно випалювало. А всю роботу грязно зробила саме... Біжав. Непогано це. Це біжав, файно. Біжав. Біжав. Що це таке? Ну, вітаємо на Волині. Біжав. Добре. Біжав. Їхав, біжав, їв. Що там ще можемо сказати так? Ну, біжав, робив, біжав. Марафона робив. Біжав собі. XLR на центральній проти Йопажа пішов воювати. XLR, ну, має ремінанти, тому це не проблема. Бувани, вибач, немає, тому не трагедія. Окей, смоки протискають зразу. XLR телепортується на бот. Мені здається, що атака зараз знову на Урсаваріора готується, але якась вона така собі ця атака. Ну, блін, якщо телепортувався Ембер, а чи Ембер залишив ремінанта свого десь там на топі? Ні, залишив. Да, біля кліфа. Може повернутися, якщо що. Якщо Ксяою стартане, то він типу повернеться, не повертається. Два Ксяо виходять, скем дивиться на них. Ну, скема немає голема, тому просто можна вмерти і все. І спис не туди. Джекі підв'язали. Джекі рейдж поки що не використовує, розуміє, що на нього не нападає. 4 герої з даблдемеджем Ксілерн. Відійти. Просто відійти. Рошани підуть бити? Як гадаєш, чи ні? Ну, типу, вони зараз супершвидкою можуть вбити. Вони відтягнули... А в них же Урса. Так, в них Урса, я ж про це й кажу. Ну, йдіть вбити. Бив. Їв. Файно. Це дуже файно. Що тобі не подобається? Ні, мені подобається, це ж я не навпаки кажу, що це класно. Ну, та, є в правильній, мені теж чомусь пояснювали там на телеканалі якомусь, не пам'ятаю, на першому, що нема такого слова «біжав», є слово «біг». А я говорю, а в мене «біжав за пивом» і все, що вам не подобається? В мене в дворі казали, а ну побіжав звідси і все. Файно. Це дуже файно. Так має бути. Окей, поїхали. Йопаж вмре до файту, так воно і є, і Варлок вмирає до файту. Ну, все прекрасно. Все чудово. Рошан падає, два герої вмирають, не воюючи. Фактично Джекі нічого зробити не може, і Resurgence просто давлять суперника. Просто душать їх. Красунчики. КС добирає Блінк.
Ось зараз у нього вже він буде, 50 золотих, і можна буде стрибкати на варлока і знищувати його. Ой-ой-ой, що ж жахлива гра у FBZ. Да, тільки взагалі нічого не клеїться. Ось зараз він би купує цей блінк, але якщо він його не реалізує, то це просто гроші ніби нікуди. Ну, воно йому фактично нічого не дає. Ну і далі нічого йому і не дасть. Там, зачин станити можна, знаєш, там. Ну, проблеми зробити в бій. Це треба когось знайти, я не знаю, мені мало ймовірно, мені здається, що вдасть щось зробити зараз. Це дуже мало ймовірно. Але все може бути. Поїхали. Угу, блінк прилітає до МКС-а. Джекібой у нас фронтлейном виступає, от на нього настрибує МКС, і там щось два удари зробив. Чуєш, так непогано, що Урса б'є його. Ой, не Урса, але Всілер. Покотився Пангольєр на боті. Захоче зараз зачин станети. Блінк. Блінк є у нас у Ксяою. А чому ти ж? А що ж ти тут так підходиш? Туди, куди не потрібно. Тімс виблінковується. Я не зрозумів, а як він це зробив на ньому. Я не знаю. На ньому урна була. Мені теж здалося, що на ньому урна була. Він то вмре, але це якийсь дивний момент зараз. Роже теж може загинути у відповідь. Непогано по Тімсу, Роже. А навряд звідси зможе. Айопай зараз буде приголомшений, але вони не туди біжуть. Все нормально. Тепер в різні сторони. Ну, це хороший вихід від команди Boom. Голема, правда, скинули, ну нічого. Враховуючи те, що RSG мають гіду, і вони, типу, мають душити, бігати, то вбивати трієчку і п'ятірочку – це ще нормально. Це нормальний трейд. БКБшка МКС в планах буде, але Бардо хоче придбати собі Джекі Бой. От, Юпай у нас з Деульчиком, від Терорайза того ж самого ухилитися, завжди приємно і прекрасно. 1500 золота у скема, чому він не купує собі шарт, не знаю, може він хоче лотус купити? Ні, ну він поки чекає, він собі його купить, я впевнений, ну куди, без шарда тут взагалі нема що робити. Хоча з іншої сторони, як шард допомагає, коли тут, ні, допомагає шард, anyway допомагає. Ну, поки чекаємо, що він там надумає собі. Аж самому цікаво стало. Та ні, купить, куди. Мінус Enchantress знизу, знову таки одна. Зараз дуже важливо команді Resurgence не втрачати час на якусь дурню. Типу, а давайте дофармимо, обов'язковий, там я не знаю що. Вони зараз сильніші, вони набагато сильніші. Урса на верхній лінії, на Джекі, така собі ідея, можна Егі зараз віддати на рівному місці. Ну, Урса впевнена, що не віддасть, ну якби хтось зараз підтягнувся. 12 снарядів на Урсі, додаткового 400 демеджу з руки, кожен удар. Непогано так, настакав, настакав добре. Ой, Еул пішов у нас по Ексельорну. Ексельорну боляче з чинстанчика, навіть нікого чинстанчика, ніякого станчика не потрібно. Вони будуть Терорайз. Битись, вони будуть битись без да, нього. Будуть битися. Вбивають Йопая, молодці, молодці. Урса, у нього ще й гіда одна хвилина, може битися, може приймати FBZ. Немає вже ніякої можливості звідси покинути. Та, далі, Джекі Бой навалює по Ксяою. Слухай, арени вже немає. Ксяою треба звідси тікати, тому що він зараз просто загине. Ксяою загинув. Урса там розібралась з Варлоком, але це ну такий собі кіл. Джекі, ну і Роже, Роже теж вмре тут. Ні, нікуди не втече він. А Сяо Бонбон, не підставляйся, друже. Ой, ну це жахливо, не хлопці. Не весело. Боже, який огидний цей Найкс. У нього нічого немає, він такі шматки рве, та ти що? Рейдж протискає, окей. Слухай, а може це хороший герой в Dota 2? Ні, не подобається. Ну він непоганий, але він не найкращий. Так точно. Урса сильніший, ніж Лайфсілер. Тут питання, чому так погано грає у нас Іксельорн, чому він підставляється там, де не має підставлятись. Де його відчуття гри? Тімс тим часом вже весел має, і ще й золото зверху. А весел — це небезпека для того ж самого Іксельорна, для Марса, для Енчі в першу чергу. Ніякого хіла вже не буде, смоки протискають у нас.
хлопці з бумів і знайдуть інчу. Знайдуть інчу. Головне, щоб МКС не знайти. Добре, якщо тільки інчу, так. Тому що зараз може бути поворот не туди. Поворот туди. МКС добре. МКС добре. Ай! Ксяою! Ай! Ай-яй-яй! Ксяою! Жити! Жити! Джекі його загризе просто, да. Нуль імпакта, МКС може дати відповідь по тімсу, да, відповідь по тімсу, але мінус два супорти і, напевно, третікати бумам звідси, МКС за йопажем, цього не так просто зачепити, зараз закінчиться БКБ, треба бути обережним, закінчились БКБ, я Алібарда, Бобванчик пороже, хотілося б не пороже, але вже як є, голем впав, голем прекрасний після байбеку, ну і що, треба продовжувати, якщо вже голема дропнули. Звідси РСГ втікати до побачення, так, підв'язує з боку Ікселерн, спровокований він ефірним бованом, йому зараз буде дуже заливатися, ДПС заливається, ой-ой-ой-ой, перестрибує. Добре. Це було дуже близько зараз, але буми будуть тиснути. Бован, добре, МКС застрибнув, Джекі на нього перемикається, тут же йопаш, МКС зараз просто можуть розірвати з двох сторін. Поксяо бонбону, Джекі на два удари, МКС вб'є Джекі, да, вб'є, добре. 17 добре. Стаків було там в останній момент, там такий шматок десь на 600 з руки вивалився. По Урсі, ой, по Лайфстілерові, ну цей файт перевернули в свою сторону. РСГ його програв дуже Йопаш. Довго билися. Йопаш, його програв... Йопаш втік. Під кінець файту Йопаш втік. Треба команду кинув команду. Да? Треба було воювати до кінця, а він втік. Не витримав темпу цього файту і накивав п'ятами. Ай-яй-яй. Хіба ж так можна? Підсумку класно повоювали, питань нема, дійсно класно. МКС, спроба його вбити, в нього є БКБ, розвертається по Йопажу, мінус Йопаж. І ще й Тімса, здається, нікого не відпустить ніякого тут. Ухиляється, гарно, Тімс, привіт, але ну, він помре за це. Ну він, нічого він страшного, він скільки людей навбивав тут, ну це супер. МКС робить подвійне вбивство. Рогер. FBZ, ой-ой-ой-ой-ой, добре, шарт ухиляється, FBZ ще живий, залазить в нього лайфстілер, заливає йому здоров'я, FBZ, терорайз, можна накинути. Лайфстілер не знає, кого бити, він просто один удар туди, один удар сюди, один туди, один сюди. Роже бити дуже довго, за рейдж ти його не вб'єш, і у підсумку зараз тебе після рейджі можуть розірвати. Яким дивом бумше воюють з ними, я не розумію, але воюють. Герої у них такі, знаєш. Mm-hmm. У них дві БКБшки є. Без БКБшки. Просто магії у них такі. Mm-hmm. І оцей момент потрібно перечекати. Допоки котиться Пангольєр, допоки в рейджі бігає лайфсілер, це якось треба доджити. А вони, буває, не вистачає здоров'я. У Ксяою потрібен БКБ. От тепер з Марсовим БКБ стане все набагато простіше. Марса не вийде за Фокс, тому що попередні бійки Марс помирає першим. Ну тільки так, от зараз він ще до БКБ може. Ай-яй-яй, бова, ну Йопаш. Арена хороша, привіт, доброздоровічка, але нічого немає. Нічого немає у Ксяою ні списати, Рорайс полетів, боляче у нас. Ні, погано, Йопаю, погано Ксяо Бонбон, дуже погано. Йопажа можуть навіть не вбити, ні, вб'ють. Ні, ну якщо такий трейд є, то все, це вже добре. Ну це anyway, да, це перемога в будь-якому випадку у цьому файті. Але все рівно, боже, він ще й тип-аут зробить? Ні, не зробив. Джекі прийшов, де Урса? Урса вже теж тут, Ікселерн, джамп за Джекі, Джекі підв'язали. Урса поряд і чекає. Він має шукати Варлока, він зараз знайде його. Варт поставили, все, настрибуємо, не скема, скем має ультимейт, скем скидує ультимейт, але цього нічого не буде, нічого не дає, тому що ой, він вже Джекі, помирає, Джекі, бой, прибитий. В нього є рейдж. В нього є рейдж, в нього є ультимейт, можна залізти в тімейта і все. Ук, теж евакуація до своїх тімейтів, красунчик. Добре є. Тімс. Гарно, гарно. Було б смішно насправді, якби ще Джекі Бой заліз в бізі, і виходить, що хукшот був би по бізі, чисто евакуація від Вангольєра цієї команди. Ну там. Він не заліз, не треба. Слухай, дивлюся я от на цю гру і розумію, що якщо в файтах все теоретично якось тут складеться, то бум навіть можуть тут воювати ще. Та ще можуть грати вони довго в цю гру. Не те, що тут все втрачено і ГГВП. Ні, можна триматись. Ну, умовний Ікселерн нічого не робить лайфсілеру. Нічого не робить. Дарквілоу мало що робить, Марс взагалі нічого не робить лайфсілеру. Лайфсілер потім в перспективі придбає Скаді, якщо він захоплений, у нього вже Скаді є, розумієш?
І він зараз буде душити, він буде огидний, і контакт, як зайде в контакти, вже від нього не втечеш. Ти вимушений будеш щось, не знаю, протискати, якийсь БКБ або втікати. Ти, так, файтер починається, підставляється в нас Enchantress, Enchantress знищила за пів секунди. Хукшот, один Астрал Степ і до побачення. Рошан є. Ох, не віддати його Урсі зараз, це було б прекрасно. Віддати лайфстілеру і за цей час, поки в нього буде Егіс, винести собі гроші на нулі фаєр, це може вернути бумів в гру. Причому так серйозно. А я в скаді прилетіло. Джекі з кур'єрчика. Ну і вони знають, що суперник їх чекає на їх трикутнику. Вони це знають. Тому що там варди просто повбивали, RSG не палили, не дуже сильно так ховалися, скажімо так. Вони просто йдуть воювати, бо вони знають, що вони сильніше. Але тут їх чекають. Позиція удобніша, позиція краща у бум зараз. Тому... Зверху, а ці знизу. Ну да. І немає сенсу так, телепортується сюди ДВшка, у ДВшки є смоки протискаються, пішли. Каже, ми можемо побитися з вами, нема питань. 3000 здоров'я, навіть більше, 3300 буде у нас у лайфсілера. Шкоди у нього небагато, але вбити його доволі складно. Сяо Ю виходить. В бізі, Сяо Ю, можна зреагувати, можна стрибнути так гарно, якісно. Ні. Не захотів просто... Сяо Ю. Забоявся. МКС застрибує в рошпіт, ракетку і зразу сюди просвічують, ну МКС швидко вб'є його. Марс стоїть в позиції, Марс готовий це захищати, арена пішла, якісна. Варлок може померти Варлок, залазить в нього Джекі Бой, рятує життя. Але немає голема, ще 2 секунди, нема голема, він помирає. Боже. Ой, а тут помирає зараз Урса у нас, Урса без байбеку, як же зверну. Екселер теж захине, Екселер на один удар. О боже. Роже теж мре. Ой-ой-ой-ой. Зі скаді. Все, це камбек. Це камбек. І ти просто не можеш від нього втекти. Ой-ой-ой-ой. Ніяк ти не можеш вийти. Ти один Рошана, і це повний камбек в гру. Ну, Джекі Бойс, от тобі і собацюра, от тобі і герой, от тобі і таке неприємне. Ніхто не протиснув Урса, розумієш? Ні БКБ, ні ультимейту. Як? Чому? Для чого? Він зробив демеджа 500 демеджа ударів зробив. Угу. Журбинка. Помилка. Велика помилка від команди RSG. Причому, дивися, він почав отримувати демедж від Клокворка, він отримував його 1, 2, 3, 4, 5 секунд, і лише потім його начав Ролінг Тандером станити. Так, він був в сайленсі від Резонант Пульса, але ну, він мав купу часу для того, щоб натиснути щось. Купу часу. Цього не зробив. Ну окей. Джекі Бой має шарт. Чи віддадуть вони його Йопаю умовному, чи собі залишить? Може собі залишає. Ні, Йопаю хоче віддати. Угу. Правильно. Прив'язав кур'єра, той не віддає йому. Жук. Вони тільки що бавились. Він спеціально притягнув кар'єра. Типу, віддай. Зай не віддає. Досить, диви, Джекі Бой не з'їдає сам і не віддає. Ну це так цікаво. Типу, ні, це не дуже важливо зараз. Ні, не треба Варлоку. Боже, і вони зараз будуть воювати, при тому, що не активний, просто ця уєшовна умре. Боже, він знову БКБ не натисне. І Рогер зараз туди ж саме відвалюється. Боже, як же добре почав відігравати FBZ. Пам'ятаєш момент, коли ти сказав, якщо він зараз купить блінк і його не реалізує, буде біда. Він купив блінк і тут же його реалізував. І... Гарно реалізував. Угу. От один з цих небагатьох шансів він почав використовувати. Який камбек? В якийсь момент на 30-й, на 20, ми бачимо, 6-й хвилині перевага була на 23% загального капіталу, на 17% досвіду. Це дуже багато. 16% давав Гейб. Зараз Гейб дає 58 на перемогу бумам. 58. Гейб. В мене деякі запитання є до Іксельорна. Чому він не придбав зразу БКБ, а почав робити цей аганім? Де його фейзи? Він ж грає проти таких героїв. Так, нападає там центральні лінії, у нас спровоковано ДВ, я не знаю. Дуже швидко без шансу просто. Йопай сушить це все. В нього є ул, в нього є аганім. Він занадто болюче робить. Дуже багато проблем створює цей герой. Як же їм боляче було на початку гри, як же їм... Марс, Аре, ой, прибивають з писом, болять Джекі Бой, але в нього ухилення занадто багато. Але Бардо накидують на Урсу, виходить зразу у нас Джекі Бой, до побачення. Ну,
Джекі буде бити тепер центральну лінію. У нього, до речі, нуліфаєр ще не з'явився, але скоро з'явиться. Три хвилини спокою у нього ще є. 3120 здоров'я у нього теж є. В Бізії після Блінка, крім Єула, нічого не з'явилося. У Тімса з'явився, до речі, Спіріт Весель. І хоче він собі госсептер, тому що його задовбала Урса. І це теж має сенс. Є нуліфаєр. Є нуліфаєр у Джекі. Під нуль скупляється. Все добре. І тепер буде важкіше ще. У нього дві хвилини до завершення Єгісу. Його двічі вбити – це щось неймовірне. Ну, треба чекати. Треба просто чекати. Угу. Ксілерн знизу, все, тікай, друже. Просто тікай звідси. Просто тікай. Зі. Отак, на, Джекі. Джекі вже такі кавалки дійсно відкусує, що не позаздриш пацанам, які проти нього зараз грають. Не хочеться битись ніяк, ні при яких. Так, а ні. Абсолютно. Де ж ти повоюєш? Треба стояти, треба чекати. Ті будуть зараз пушити всі лінії. Ну, не цього героя вони чекали. Вони чекали якогось умовного Йопая і спробувати його підловити. Але це точно не той герой, якого легко зловить. МКС 4000 золотих має. І в планах у нього МКБ. Він розуміє, що ухилення у лайфсілера працює добре. У нього є ухилення від алебарди в вигляді 20%. У нього є талант на ухилення на 16%. І загальне ухилення у нього 33%. Ну там воно стакається, наступне дає все менше і менше, але 33% це багато. Кожен третій удар міс, то є мега неприємно. МКБшечку хоче вона собі МКС, і я його розумію. У нього, до речі, вона є. Якщо він захоче, то там залишилось 120 золота. Якщо захоче, то зможе зібрати, причому швиденько. Скільки там залишилось? Менше хвилини. 40 секунд у Джекі залишається на Егісі. Після цього, я думаю, що якось агресивніше почнуть грати Resurgence, але ну, всі 10,5 тисяч нетворсу переваги, які у них були, вони вже втратили. Тобто переваги зараз у них немає. Вже нічого не робить на НЧ. Зовсім ударів ніяких не видає. Ксяою від його магії всі ухиляються. Там є ул, там є рейдж, там є покотитися. І Тімс теж дуже далеко, здається, завжди стоїть. Варлок взагалі не підходить в бійки, йому не потрібно. От, і складно реалізувати Марса в такому драфті. Складно реалізувати. Ікселіорн придбав аганім, і можливо з цим аганімом щось якось вдасться підв'язати, підловити. Потрібно, щоб Урса протиснув БКБ і не помер за пів секунди. Оце важливо. Оце все важливо. Resurgence старий чіпляться. Нагадаємо, якщо вони зараз програють, то 4-2 у них стане, і ще матч проти талонів досить сильних. Так, пішла атака, дивимось, Роджер не зможе тут вихилитися абсолютно ніяк, тільки ж нуліфаєр, на нього, напевне, не варто було витрачати. Але вже як є, Урса не змогла вбити Тімса, а підсейвив Джекі. Один швиденький мінус, і далі б'ємо таргети. Далі виходимо на об'єкти Т2 на нижній лінії, збираємо. План від Бум зрозумілий. Але тут засада. Ох, тут така засада. Так, ай-яй-яй, спроба непогана, Ксяою, БКБ підрубає для того, щоб вижити. У Джекі немає ультимейту. У Джекі немає рейджа, немає ультимейту. Зараз можна терорайз закинути і якось вбити. Якось це все діло законтролити. Ні. Час йде, ультимейт буде через 10. Рейдж вже є. Все ок. Ну і що? Дібрався Урса до своєї пікової сили, я б сказав би. Йому вже, в принципі, не Урса, а лайфстілер. Урса до пікової сили ще жити і жити, там в нього і агнім з'їсти, і шарт йому потрібен, і дуже-дуже багато артефактів. Урса і в лейті супер крутий герой, плюс треба 25 рівень, щоб 9 ударів за оверпавера було. Так що це не пік сили. А от лайфстілера може вже закінчувати гру, йому нічого і ніхто не заважає. Ой, як нарешті інчантер ще зробить. Як же неприємно проти цього грати, а? Так, ну ще одна спроба, на цей раз є Улич, дивимось, Сяою, нуліфаєр отримав, Йопаш застрибнув, каже, хлопці, як ваші справи? Справи прекрасно, всі кажуть. Паш може відійти. Аганім у нього є, нагадаємо.
Не знаю, на що надіявся Xiaoyu, щоб він підловив Джекі Боя, ну це ж неможливо майже. Це треба спати, щоб не протиснути цей рейдж. Ну може він надіявся, що хтось там підставиться для того, щоб врятувати Котитися, Джекі. Котитись Xiaoyu, підставляється. А він же без БКБ, ти ж без БКБ! БКБ, жми, жми БКБ! Нажав БКБ, окей, добре, добре, є, Джекі Бой. FBZ далі котиться по ньому, голем пішов. Там тим часом ДВшка з бедлама завдає багатько шкоди, але Тімс ще живий, Тімс фульний. О, Екселіор, непогано, фістами навалює, арена пішла, вбивають вони Клокверка, вже Йопай помер. Полетів далі, Екселіор, підв'язуючи Варлока, мінус 3 добре. Від команди RNG. Це добре. Добре, це реально хороший файт, це дійсно дуже-дуже якісний файт. І от таких треба більше, от таких треба набагато-набагато більше. Ну, ще ЗО2 для того, щоб все повернулось на круги своя. Добре, МКС купив шорт. Це, певно, найважливіше, що можна було зробити. Він його, звісно, хотів би забрати з другого Рошана, але другого Рошана немає вже, все, він помер. Наступний прикол з Рошана – це Ганім або Рефрешер. От, так що Шарт вимушено сам купує собі Урса. Стру землі, Дейен Рейч. Ну, от, повоювали, зараз, здається, непогано, але все рівно якось, ну... Я не розумію, як в глобальному плані виграти кілька разів такі файти. Затягувати, набирати масу. Затягувати, набирати. Да. Виходити затягувати і набирати масу. БКБшки потрібні, БКБшка потрібна. І в Рогера має бути БКБшка на енчі. Я думаю, що без БКБшки йому тут буде складно грати. Ну він Лотус робить теж. Лотус теж непогано. До речі, теж. Тоже, як тобі таке слово, тоже. Тоже, я обожнюю це слово, я тільки його використовую. Ну також воно якесь дуже-дуже дивне, якесь неправильне. Якесь складне. Як ніби з якоїсь французької мови, да. Також. Ох, яка атака на ілюзію. Xiaoyu в позиції, стій обуварком, захищайся. Вибач, друже, тобі не пощастило. І Роджер теж загинув, так. Ну, буває. Тут питання в тому, щоб ще хтось не вмер за МКСом, якщо буде зараз швакл-бакл. Ні, не буде швакл-бакла. І Рошан? Що правильно з'явився? В Рошана що? Правильно, Аганім. Чим думали RSG? Чи Клокверку Аганім, чи кому? Клокверку можна віддати. Клокверку нормально. Ну, Лайфсілеру точно ні. В Faceless Void Spiritові точно ні. Я би давав би, певно, Клокверку. В якому Клокверку? Пангольєру віддавати, алло, в нього башка. Панго ж є, да. Панго. Панго, це прекрасно просто. Але не б'ють Рошана, байбекається на Смарс, файт, пішло, ой-ой-ой. ДПС, від Урси. Екселіор пішов вперед, під БКБшечкою, арена. Це жахливо, арена в одного Тімса, і він ще й застане Вікселіорна. І вони ще можуть його не вбити насправді. Тімс живий, вони його не вбили. Вони його не вбили, все витрачено. МКС, ой, Екселерн зараз загине. Екселерн на один удар. Загинув Екселерн, МКС пробує битися до кінця. Ну і тепер треті карти. Ступу, що вони роблять? Чому так погано всі клавіші протискаються? Підставляється у нас МКС, за ним і котиться FBZ. Це ГГ. Байбек є, байбек від Урси, добре, ще можна грати, потрібно битися. Роджер під веселом, болючи йому, зарізує його нас Йопай. Ну і що, відходити? Це обонбон десь літає. Так, ось він, ця обонбон. Зробили два байбека, два мейнкері. Xiaoyu теж загине зараз, і нічого, він тут не зможе натиснути. На 104 секунди. Ех. Йдуть Рошана вб'ють. Ну гарно, дивись, гарно. Ми їх хвалили дуже-дуже багато. Потім так. Якийсь момент ми перестали хвалити, вони стали грати не так добре. Але зараз ми маємо чесно сказати, що зараз вони билися ну дуже хріново. Дуже. От прям це, погано робили все. Це поміж кудись полетіло в якійсь шмарклі, я не знаю, жодної магії нормально не було запущено. Терорайз в нікуди, арена нікуди, така паніка якась неможлива. Дайте тому МКСові вперед застрибнути, в нього є ультимейт, в нього є енрейдж від Ефтершоку, в нього все є. Хай спровокує на себе атаку, хай спровокує на себе удари якісь, в нього здоров'я багато, він не помре за півсекунди. І після того ти вже давай ту арену на Марсові. Ні, треба стартувати з арени на Марсові. Там, блін, БКБшки одні. І Оул ще той зверху від Йопає. Як ви плануєте це вбивати? Як ви плануєте наступати? Я не розумію. Чи в Йопає Айн-диск? Прикольно. Ну так, ви ж, звісно, когось можете вбити.
Ну що, мінус-центр захищати не будуть, тому що низ намагається XLR на засплітпушити. Тут стоїть дві катапульти, які йому в цьому допомагають. Проблема в тому, що дві сторони тут впаде одночасно. XLR на низ, напевно, навіть віддадуть, розуміючи, що вони не будуть звідси йти, чи що. Це дуже цікаве рішення, насправді, просто віддати нижню лінію. Розміняти дві лінії на одну, мені здається, що це не ідеальний варіант. XLR... Катапульти хтось? О, він злякався. Ну, яка різниця? Баракіни все рівно впадуть. Катапульти доб'ють. Бам-бам. Якщо бараки на топі не впали, бараки так, то ще на топі не впали. А у підсумку що, одну лінію на другу розміняли, чи що? МКС, так, МКС болять йому, бо я хук, що один добре, зараз буде другий, до побачення. Боже, як добре все зроблено. Ну це реально підручник по файтах, сторінка номер 14, параграф 2. Як правильно битися на 42-й хвилині, коли у вас є три стани, вам треба їх дати по черзі. Ну от якось отак. До речі, вб'ють зараз Джекі. Перший раз. Користі від того ніякої, тому що там збоку помирає Ексельорн. Ні, Ексельорн ще живий, до речі, відкидується він. Голем пішов, ага, окей. А куди він стрибнув? Ексельорн, не знаю, в помию. Ну, це називається в помию. Стрибнув, в багно. Ну, просто на могалки. Просто бем і нормально. Окей, троє залишилися, пробують захищатися. В БЗ тримає людей в контролі. Байбек зробив у нас Teams, щоб прийти на це свято перемоги. Ну і... Що, вітаємо, бум! Класний камбек. Класний камбек, без питань. Хороша гра від них. Вони дійсно сильніше. Це вони довели. І перемагають вони з рахунком 2-0 у цій серії. Впевнено. Впевнено. Безідейні останні хвилини, не знаю, 15 від команди RSG. Супер складно їм зібратися докупи. Супер. Складно зрозуміти, що потрібно фокусити, кого потрібно фокусити.